Оновлений кондиціонер Sakata Heat Pump має бездоганну якість, працює за принципом інвертер на екологічно безпечному фреоні R32 та оздоблений режимами і функціями, які задовільнять будь-якого покупця. Sakata Heat Pump має універсальний і сучасний дизайн, завдяки цьому кондиціонер гармонійно вписується в будь-який інтер'єр. Всі нові і прогресивні технології, що впроваджені при виробництві кондиціонерів Sakata, перевірені на практиці. Sakata Heat Pump – повноцінний побутовий тепловий насос, який працює на обігрів навіть у люті морози, коли температура за вікном опускається до мінус 25 градусів Цельсія, а діапазон робочих температур на охолодження від мінус 15 до плюс 43 градусів Цельсія. Інверторний компресор GMCC забезпечує енергоефективність класів А3+, та А2+, даруючи охолодження або обігрів приміщення при мінімальних витратах електроенергії. Безліч функцій і режимів дозволяють підтримувати в приміщенні ідеальний мікроклімат, який підходить саме вам. Кондиціонер оснащений фільтром високого очищення нового покоління Ultra High Density. Фільтр видаляє понад 90% пилу та інших часточок з повітря в приміщенні. Sakata Heat Pump оснащений Wi-Fi модулем. Це надає можливість управління кондиціонером з будь-якої точки планети, де у користувача є доступ до інтернету. Добовий таймер спрощує експлуатацію пристрою, дозволяючи наперед задавати час включення і відключення кондиціонера. У кондиціонера Sakata Heat Pump сучасний, зручний, а головне інформативно зрозумілий пульт дистанційного керування. Зовнішній блок кондиціонера має сучасний дизайн, подвійну шумоізоляцію та міцну конструкцію, яка надійно захищає компресор та теплообмінник від сонця, дощу, морозу, корозії та всього іншого, що може завадити надійній роботі. Теплообмінник зовнішнього блоку має спеціальне антикорозійне покриття, що дозволяє використовувати кондиціонер навіть в умовах морського солоного повітря. Інтелектуальна система захисту теплообмінника, що оснащена одразу кількома датчиками, відстежує температуру теплообмінника та фреонових магістралей, забезпечуючи надійний захист від обмерзання, стабільну та ефективну роботу системи в режимі обігріву навіть у сильні морози. Кондиціонер Sakata Heat Pump має додаткові корисні функції. Функція iFeel – температурний датчик в пульті дистанційного керування дозволяє більш точно підтримувати температуру в приміщенні, безпосередньо в місці знаходження людей. У режимі Smart кондиціонер переходить в автоматичний режим роботи в залежності від температури в приміщенні. Функція Sleep допоможе налаштувати комфортні умови для сну. Режим Супер. Завдяки цій функції користувач може отримати швидке охолодження або швидкий нагрів приміщення. Функція Авторестарт. У разі відключення при відновленні живлення кондиціонер запуститься автоматично. Функція Smart Defrost. Інтелектуальний захист теплообмінника зовнішнього блоку при обігріві. Дисплей внутрішнього блоку кондиціонера можна відключити на пульті. Допоможе зробити це функція Dimmer. Кондиціонер Sakata Heat Pump має вбудовану систему самодіагностики та захисту з індикацією кодів помилок. Щоб задовольнити потреби різних споживачів, кондиціонери Sakata Heat Pump виготовляються різної потужності – 2,6 кВт, 3,5 кВт, 5 кВт, 7 кВт. Всі кондиціонери Sakata мають добре спроєктовану конструкцію для полегшення монтажу та подальшого сервісного обслуговування. Максимальний термін офіційної гарантії на кондиціонери Sakata Heat Pump – 3 роки з дня продажу, а тривалість терміну служби за умови правильної експлуатації може сягати понад 10 років. Всі кондиціонери Sakata Heat Pump відповідають вимогам законодавства України та постачаються тільки офіційним дистриб'ютором. Кожна деталь кондиціонерів Sakata Heat Pump втілює у собі нестримне прагнення до досконалості. Колись давно стародавній китайський філософ Конфуцій сказав: «Іноді ми багато бачимо, але не помічаємо головного. Коли люди обирають кондиціонери, вони бачать багато, а найбільш уважні й найрозумніші бачать головне. Кондиціонери Sakata – найкращий вибір».